вийшла поїсти китайський привіт. Така тут обстановочка. І в мене тут така шикарна будка. Ой, люблю я сама бути. І в мене тут такий столик в буді. Корзині, в принципі, принесли тут адресу. Таку от креточку. Я от в такому. Свої норці. Так, прийшла моя їжа. Пельмені з креветками. І креветки. Ну, зараз спробуємо. Виглядає непогано. Це смачно. Просто таке освітлення. Ну, виглядає, може, не дуже добре. Але і креветки добрі, і пельмені добрі. Такі піджарені, якраз так, як треба. Ну, сподіваюся, що все свіже. Мені ніяк не аукнеться, але поки що все смачно. Коштувало це 700 гривень, що дали такий подаруночок. Я тут доїдаю, все мені смакує. Тут моя будка.